Спочатку була у домівці пані Ольги. Опалення з'явилося ще тиждень тому. Зараз вона вся гаряча, така нормальна. Ну і тут 23 градуси або 24. Тепло так в кімнаті. Однак не всі батареї у квартирі повністю прогріті, каже пані Ольга. Зараз в цій кімнаті гарячі ось ці дві, це вже тепленькі, а тут вже такі прохолодні, такі літні. Причину знайшли у трубах повітря. Ця циркуляція, воздух, вода, нам це дає шум. Це все повітря. Угу. Оце все повітря, і вона, повітря не виходить. Щоб розв'язати проблему, спускаємося до підвалу. Це у нас обратка. На обратці знаходяться всі батареї. Ми через обратку видавлюємо повітря так, щоб воно вийшло, і разом через цю систему, ось через це вийшла разом з водою і з повітрям. Це вважається вже аварійний запуск. Правильно робити на 9-му поверсі, спускати воздух, і це, тоді система буде працювати. Але у нас ситуація така, що люди евакуювалися за війни, ключів немає, нічого немає. Повітря з труб випустили, кран перекрили. У результаті тепло йде в оселі, зокрема у квартиру пані Ольги, каже голова ОСББ. Мешканці після цієї процедури, ми воздух вигнали і тепло з'являється в квартирах. Радіатори всі починають гріти, обігрівати помешкання. В цьому будинку опалення підключили майже одразу, бо воно на одній лінії зі школою. Середня температура у квартирах від 18 до 24 градусів. Мешканці кажуть, тепло прийшло дуже вчасно. Мабуть, треба було не почекати, а трошки раніше вимкнути. Чому? Бо холодно, і зараз взагалі воно ледь-ледь жевріє. Можна сказати, що його і майже і нема, того опалення. День у день, так як треба. Ми не встигли замерзнути. Дуже вчасно, ми раді. Про повну готовність Дніпра до холодів звітують і у міськраді. Там стверджують, усі котельні працюють на 100%. Порівняно з минулими роками, це найкращий старт, бо аварій під час запуску майже не було. Майже за тиждень ми запустили понад 370 котелень. Це було понад 63 насоси встановлено, 28 котлів нових встановлено. Фахівці нагадують, якщо сталася аварійна ситуація, повідомляйте у відповідну службу міської ради. Ольга Величко, Олександр Мірошнічев та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».